Добрий день. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. І на початку коротко про головне. На вулиці Адмірала Макарова між Московською та Соборною почали монтаж забору вздовж проїжджої частини. Сьогодні у Миколаївській загальноосвітній школі номер 48 відбулося відкриття меморіальної дошки на честь учасника антитерористичної операції Анатолія Хроменка. У Миколаєві з понеділка 29 жовтня стартує опалювальний сезон для медичних закладів, дитячих садків та шкіл міста. Але за заявами керівників цих установ, це пов'язано з тим, що з 29 жовтня у школах починаються осінні канікули. Таке рішення було прийнято сьогодні під час позачергового засідання виконкому Миколаївської міськради. Проект рішення для початку опалювального сезону у житлах миколаївців також готовий. Дата залишається відкритою. На вулиці Адмірала Макарова між Московською та Соборною почали монтаж забору вздовж проїжджої частини. Роботи виконує комунальне спеціальне монтажно-експлуатаційне підприємство. Двометрові секції зварюють по 4 та встановлюють викопані лунки, засипають піщано-цементною сумішчю, яку після проливають водою. Керівництво дитячого садка «Сонечко», що навпроти проблемної пішохідної ділянки, та батьки дітей, які відвідують дошкільний навчальний заклад, зверталися до департаменту житлово-комунального господарства та поліції з вимогою встановити огорожу. Причини припарковані на тротуарі, автомобілі та проїзд транспортних засобів по пішохідній зоні. Навіть я зіштовхнувся з тим, що кілька разів були ситуації, коли мене з сином повз нас дуже близько проїжджали на швидкості автомобілі по пішохідній частині. Тому ми почали діяти та приймати міри і домагатися того, щоб тут встановили огорожу. Пішохідне огородження двометрове. Починається від карману і до пішохідного переходу. 48 метрів. Плануємо завтра закінчити. Огородження двометрове – 24 секції. Сьогодні біля парку «Перемога» відбулася зустріч військовослужбовців 36-ї окремої бригади морської піхоти, які 10 місяців несли службу в зоні проведення операцій об'єднаних сил. Бригада маршем пройшла від парку до пам'ятника героям десанту Ольшанського, де відбувся мітинг. Сьогодні о 10:00 у Миколаївській загальноосвітній школі номер 48 відкрили меморіальну дошку на честь учасника антитерористичної операції Анатолія Хроненка. На лінійці мама, тато, дружина, син загиблого та військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Право відкрити меморіальну дошку надали учням школи. На проспекті Центральному у неділю 4 листопада на півдня припинять рух транспорту у зв'язку з проведенням міжнародного бігового заходу. Про це управління транспорту Миколаївської міськради повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук. Рух міських автобусних маршрутів загального користування по проспекту Центральному від вулиці Пушкінської до проспекту Богоявленського з 10:00 до 15:00 буде переправлено на суміжні вулиці. Також зупинять рух міського електричного транспорту.
У обласній бібліотеці для юнацтва відбулася зустріч студентів політехнічного коледжу і майстрині пісочної анімації Світлани Воронцової. Зустріч організували в рамках циклу бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Ми запрошуємо людей, які дійсно цікаві. Ми намагаємося не робити, скажімо так, щоб були, наприклад, якось поспіль йшли спортсмени, потім музиканти. Ми запрошуємо усіх. Світлана Воронцова пісочною анімацією займається з 2012 року. Сьогодні у Миколаєві вона єдина майстриня, яка працює в цьому жанрі. Мені дуже подобається цей напрямок. Також я, звичайно, володію звичайним олівцем, пензлем і так далі. Але це такий незвичний напрямок, де можна взагалі показувати свої якісь емоції, свої почуття і те, що ти хочеш передати взагалі людям і показати. Піском Світлана Воронцова малює мультиплікаційні картини та реальні історії з життя. Крім того, навчає цьому виду мистецтва дітей, каже, пісок заспокоює. Володіє своїми якимись такими властивостями, він заспокоює і також він є різний. І така релаксація, як для мене саме, так і для дітей. Діти дуже полюбляють, їм дуже цікаво і взагалі різний вік. Але не кожна дитина сприймає це як мистецтво. Не всі діти, це дуже особисте. Під час зустрічі з студентами політеху Світлана Воронцова показала короткий майстер-клас і дала можливість юнакам та дівчатам спробувати малювати піском. Україна! Студент другого курсу Павло Богачов навчався у художній школі. Каже, малювання олівцем дуже відрізняється від малювання піском. Відрізняється це тим, що, по-перше, тут можна ти робиш одну картину, потім ти з нею можеш зробити ще декілька інших. От. А також, якщо олівцем ти малюєш, ти вимальовуєш кожен маленький фрагмент, а тут маленьких фрагментів дуже мало, і ти розгорнуто якби це робиш. Зустрічі з молодими стартаперами у бібліотеці організовують щомісяця. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин чекайте вже о 17:00, а я з вами прощаюся та бажаю вам гарного дня.